Привіт, друзі! Кожного дня я отримую одне й те ж саме запитання відносно легального перебування на території Польщі українців, які заїхали до початку війни в Україні і після початку війни в Україні, тобто після 24 лютого 2022 року. Тому сьогодні я повторно вам перерахую всі можливості, по яких ви можете залишитися на території Польщі. Нагадую, друзі, для того, щоб не пропускати наступні випуски, вам потрібно підписатися на канал, ну а щоб більше людей побачило це відео, потрібно підтримати це відео лайком. Ну і переходимо, друзі, до суті. Тут буде три моменти, по яких ви зможете легально знаходитися, якщо ви в'їдете до Польщі по біометричному паспорту, ну, або ж по робочій візі чи карті побиту. Ну і звичайно ж, якщо у вас буде ще питання по звичайному внутрішньому паспорту чи свідоцтву про народження, то пишіть про це в коментарях, і я зроблю ще одне відео для вас окреме. І так, друзі, якщо ви заїхали по біометричному паспорту, чи карті побиту, чи робочій візі типу Д до початку війни, і віза або ж легальне перебування по біометричному паспорту, чи легальне перебування по карті побиту у вас закінчилося до 24 лютого, то в таких випадках ваша віза буде продовжена до офіційної відміни карантину в Польщі, так само біометричний паспорт і так само і карта побиту. На сьогоднішній день карантин в Польщі, тобто карантинні обмеження, стан епідемії продовжили до кінця цього місяця, тобто до 30 квітня. Що буде далі, друзі? Я вам повідомлю, коли вже буде офіційна інформація щодо продовження карантинних обмежень в Польщі або ж їх закінчення. Наступна категорія – це ті громадяни України, які в'їхали на територію Польщі по робочих візах або ж по біометричних паспортах до 24 лютого, але легальне перебування у них закінчилося після 24 лютого. Якщо йде мова про робочі візи типу Д, то такі візи будуть автоматично продовжені до кінця цього року, тобто до кінця 2022 року. Якщо ж ми говоримо про біометричні паспорти, то якщо ж вони у вас закінчилися після 24 лютого, то саме від того дня, коли у вас закінчився легальний побут, то ваш термін перебування буде продовжений на 18 місяців. І останнє, друзі, всі ті, хто приїде після 24 лютого, то ваш термін легального перебування в Польщі буде складати 18 місяців. Також додам, що після 9-місячного перебування в Польщі всі громадяни України мають можливість податися на карту тимчасового побиту. І, звичайно ж, всі громадяни, які заїдуть після 24 лютого, можуть без проблем отримати роботу в Польщі. І їм для цього, так як звичайним українцям, які раніше тут працювали в Польщі, не потрібно отримувати дозвіл на роботу, так зване освячення до праці. Але, друзі, для того, щоб офіційно працювати, ви повинні із роботодавцем, майбутнім роботодавцем, підписати трудовий договір. В Польщі їх є два найпоширеніших – це умова праці і умова злецення. Також від початку, від моменту роботи, ваш роботодавець зобов'язаний повідомити повітовий ужин праці про те, що ви в нього почали працювати. До 14 днів він зобов'язаний це зробити. На сайті кожного уженду праці в Польщі пише, як це правильно зробити. Найкраще це вашому роботодавцю зателефонувати до уженду праці і уточнити цей момент. Нагадую, друзі, що якщо ви не підпишете з роботодавцем трудовий договір, або ж він не зголосить вас до повітового уженду праці, то у вас можуть виникнути проблеми, а саме депортація, штраф або ж і те, і інше. Ну, а роботодавцю можуть виписати штраф, але що йому один штраф? Його ж не закриють і так далі. Він буде надалі працювати. Тому все у ваших руках, друзі. Сподіваюся, це була корисна інформація. І буду вас тримати в курсі всіх подій та новин, які трапляються в Польщі з українцями. І щоб ви не потрапляли в халепу. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Слава Україні та героям слава!